Все, чудом їдемо додому, спасли вже Валюху. Мене нарешті забрали. Ми поламалися, байкери черкаські їхали, підцепили нас. Ну, мене забрали, кажуть, можемо підкинути на Яготин. Кому не дзвоню, щоб прицеп чи бусик, мотоцикл, всі на морях, коротше, нікого не вийшло. Байкери привезли черкаські в Яготин. Валя була коло мотоцикла по страшній адській жарі з, може, не менш страшним похміллям. І без води, без нічого. Взагалі, я в це время якраз я тоді помотався, попросив нашого друга сусіда, типу, щоб виручити. Знайшли прицеп, загрузили. Коротше, жесть, масло потекло, кажуть, подшипник вискочив. Таке відчуття, що, мабуть, в цьому сезоні прям накатався. Прям... Потрібно новий мотоцикл. Так, купляйте, кстати, дуже хороший, всі солідні. У мене ще на складу лот стоїть, так що є можливість купити його. Я трошки уступлю. Там таке на гайки, на подшипник. Село трохи прокурене, то буде мінус. Взагалі жесть того, що, блін, ну йолки-палки, ну як можна з'їздити на фестиваль і от, блін, потім назад поламатися. І це завжди, це би перший раз, то було, блін, обідно, страшно, типу, як так, чого воно поламало. Всегда, всі фестивалі або бусом назад везуть, або машину на буксирі тягнуть, так що, блін. Зашибіть, хоча б розібралися вже все, ну то сяк. Зараз їдемо додому, митися, бритися, спати, забирати дітей, готуватися до адського понеділка. Отак, погуляли. Ще газ кончиться, вже Ну так, ще буде. Ладно, не прощаюся, тому що є предположення, що будуть нові інтересні, цікаві відео, там де ми щось попадаємо в хрен знає куди. У нас є. Ти гроші брала? А теж пише. Я кошлю вдома. Ну, то, мабуть, із-за того все і случається, що неправильними вхідними путями все робиться. Хоча можна було по-людськи. Ну, до нових.